В ефірі Суспільного мовлення Буковини новини. У студії з вами Максим Калінчук. Сьогодні у Чернівецькій міській лікарні номер 1 померла пацієнтка з підозрою на COVID-19. Жінці було 66 років. Про це Суспільному Буковини сказала директорка департаменту комунікації Чернівецької облдержадміністрації Вікторія Гатриш. Жінку госпіталізували 6 квітня. 7 квітня її під'єднали до апарату штучної вентиляції легень. Пацієнтка мала супутню патологію – гіпертонічну хворобу. 7 квітня у ще 25 буковинців лабораторно підтвердили зараження коронавірусною інфекцією. Водночас результати тестів підтвердили, що ще 5 пацієнтів одужали. Станом на зараз в області лабораторно підтвердили 273 випадки зараження COVID-19. Найбільше випадків у Глибоцькому та Хутинському районах, а також у місті Чернівці. У Глибоцькому районі 54 лабораторно підтверджених випадки, одна людина одужала. У Хутинському районі 54 випадки, шестеро одужали, один помер. У Чернівцях лабораторно підтвердили 40 випадків інфікування, чотири людини одужали, одна померла. Зараз ви бачите на екрані лабораторно підтверджені випадки в усіх районах. У 3 священнослужителів з Чернівецької області лабораторно підтвердили коронавірусну інфекцію. Вони служать в Українській православній церкві Московського патріархату. Один з них має понад 50 років, двоє інших – молодші. Про це Суспільному Буковини сказав секретар Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви Московського патріархату Микита Сторожук. За його словами, священики самоізолювалися, коли відчули симптоми. Кожен з них служив в окремих церквах, один в Чернівцях, двоє в районах області. Однозначно, це священнослужителі, які служать на окремих парафіях. Окрім того, я вам навіть більше скажу, всі священнослужителі, які захворіли, в яких підтвердився цей діагноз, вони знаходяться зараз у нормальному стані. Вони подолали отой бар'єр, яким є на даному етапі дуже високий показник температури. Микита Сторожук каже, перевіряли 5 священнослужителів, у 3 тести позитивні. Інших священників наразі не перевіряють, одного з хворих госпіталізували, двоє інших лікуються амбулаторно вдома. Про це Суспільному сказала заступниця голови облдержадміністрації Наталія Гусак. Люди з інвалідністю, згідно з інформацією ЮНІСЕФ, в групі ризику при COVID-19. Водночас у районних лікарнях Чернівецької області немає апаратів флюорографії для обстеження людей, які пересуваються на візках. Ми поспілкувалися з буковинцями, які мають інвалідність. Чому їм важче захиститись від вірусу та чи готові лікарні області обстежити та госпіталізувати людей з інвалідністю, якщо вони інфікуються? Дізнавалася Ілона Захарук. Галина Градецька має порушення зору. Вона працює в Українському товаристві сліпих, яке зараз на карантині. Відтак жінка переважно перебуває вдома або пересувається околицями. Каже, незрячі люди орієнтуються у просторі через дотики. Відтак ризик інфікуватись вищий. Вони поручні тримаються, це є для них як засобом орієнтування. Вони все, що їм потрібно, не дивляться, а на дотик руками торкаються і розуміють, що воно таке. А руки – це є переносчик хвороб. Так що вони одягають масочки, які мали би захищати, але нюх, слух, дотик – це ті чинники, які компенсують нам зір. І в даному випадку, виходить, одів масочку, відповідно, якийсь запах, який тобі є орієнтиром, ти не завжди відчуєш. Буковинка Марія Нікітіна пересувається на візку. Вона каже, через малорухливість у людей з інвалідністю слабкий імунітет. Під час карантину жінка жодного разу не виходила з дому. Ми залишаємося вдома, ми ізольовані і максимально намагаємося не виходити на вулицю, навіть просто подихати, тому що ми розуміємо, що після цього нам доведеться дуже ретельно дезінфікувати візок. І це доволі складно. Для обстеження людей з інвалідністю потрібне обладнання, якого у районних лікарнях немає, каже Марія. Навіть зробити флюорографію, та це для людини, яка пересувається на інвалідному кріслі колісному, і, до прикладу, як я, маю малий зріст, ну це взагалі практично неможливо. Тобто це тільки рентген, і ми ж прекрасно розуміємо, що на рентгені все видно не так.
Минулого року так склалося, що це був також лютий місяць чи березень початок, і я захворіла, і мені потрібно було терміново зробити флюорографію. Ну, це був цілий челендж, якщо чесно. За словами Марії, також медзаклади області не пристосовані до госпіталізації людей з інвалідністю. Якщо вже людина з інвалідністю, яка, не дай Бог, буде мати позитивний результат COVID-19, потрапить до лікарні, то це буде дуже складно, тому що вбиральні не пристосовані, і самі палати, вони, ми знаємо, в якому стані, ліжка, матраци. А для людей з інвалідністю, які малорухливі, лікарняні матраци можуть викликати пролежні. У районних медзакладах немає апаратів флюорографії, якими можна обстежити людей з інвалідністю, каже директор департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОДА Олег Чорний. Звичайно, планується закупівля таких апаратів. Ну, на сьогоднішній день ми моніторимо всіх пацієнтів, які входять в групу ризику. Що стосується людей з інвалідністю, це індивідуальний підхід до кожного пацієнта. І наскільки мені відомо, що кожна база забезпечена, якщо потрібно, і протипролежними матрасами, і засобами догляду. За словами Олега Чорного, у медзакладах області зараз не лікується жодний інфікований пацієнт з інвалідністю. Ілона Захарук, Роман Палатик. Новини на Суспільному. Справа без підозрюваних та потерпілий, який від вогнепального поранення втратив нирку. Рік тому на вулиці Гадяшинській у чернівчанина Андрія Поповича вистрілив один з двох чоловіків, яким він зробив зауваження через галас вночі. Андрій переніс дві операції та приблизно 9 місяців проходив реабілітацію. Поліція не знайшла того, хто стріляв. Приблизно о 5-й ранку, 8 квітня, рік тому Андрій Попович почув гавкіт собак з вулиці. Коли вийшов, побачив двох чоловіків, які шумлять неподалік його дому. Відкрив калітку, побачив, що метрів 10-15 від мене стоять двоє хлопців. Сказав їм: хлопці, не шумте, будь ласка. На відповіді до мене: а що таке? Я кажу: 5-та година ранку, люди ще сплять. Після зауваження один з чоловіків витягнув зброю та поцілив у Андрія. Я просто був в шоці. Я просто не знав, що в той момент реально робити. Перший раз вистріл почув, я почав рухатись всередину у двір. Другий постріл пробиває мене наскрізь. Я нахиляюся і нахилений біжу далі за кут будинка, щоб був менший лінія обстрілу. Мені в спину стріляють ще тричі. Слава Богу, що жодна куля більше в мене не попала. Дружина Андрія викликала швидку та поліцію. На приїзд медиків чекали понад півгодини. Їхати з Мусорського до 40 хвилин, то можна було з'їздити на головну біля Києва, з'їсти мальву, випити кави і поїхати на Гадячинську. На Фастівську привезли тиск, був 60. Андрій переніс дві операції та 9 місяців реабілітувався. Схуд на 12 кілограмів через загострення панкреатиту. Каже, навряд наступного разу робитиме зауваження. Та 100% що вже ні. Я би перше, що викликав поліцію. Хто міг колись подумати про те, що за те, що ти вийшов, не спустив собак на них, не погрожував їм зброєю і на відповідь на це стріляти? Ну, я думаю, що ніхто про це міг не міг про це навіть подумати. Рік тому речниця Нацполіції області Діана Козлова повідомила, встановили двох очевидців події та шукають нападників. 2 місяці тому під час брифінгу про звіт роботи Нацполіції області керівник Анатолій Дмитрієв сказав, у слідчих недостатньо доказів, щоб довести причетність людей, які ймовірно стріляли. Для мене чітко зрозуміло, хто це зробив, і я розумію, ми працюємо з карним розшуком. Питання лише тим, як нам доказати, щоб в суд направити справу. Сьогодні нам у коментарі речниця Нацполіції області Діана Козлова сказала, у справі щодо поранення Андрія Поповича наразі нікому не оголосили про підозру. Алла Подлєсна, новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. До зустрічі о 19-й годині.